Що, верховина? Тільки приїхали. Тільки зайшли. Синяк там? Синяк є, мухомор є. А то Юрко збирає. Трошки вже назбирав. Дивіться. Що тут є? Що? Що є? Надіюсь, це не синяк, бо там синяк, а це, я думаю, гриб. О! Красавчик. Давай, Юрчику, показуй. Це тільки з поїзда. Це я тільки з поїзда вийшов. Бачите? Це ми так. Це ми здається, що ми тільки не зайшли, але дивіться, в нас вже тут кошик такі. Пакеті грибів. Оба! Оба! І фото, напевно. Фото давай зараз, фоторок.